Коломийському міському палаці культури «Народний дім» з нагоди Міжнародного дня захисту дітей нагородили маленькі таланти за творчі досягнення. Понад 100 учнів музичних і художньої школи, а також вихованці гуртків художньої самодіяльності отримали грамоти та книги. Після урочистої частини перейшли до святкового концерту. День дітей – дитячий день, свято в різних країнах світу. В Україні відзначається щорічно з 1998 року. Ми вітаємо усіх маленьких, але від цього не менш важливих громадян України, наших дітей. Діточки, я бажаю, щоб ви батьки були у вас щасливі. Бажаю вам все найкраще. Скромний, але святковий день захисту міжнародних діток. І фактично самі діти роблять свято для себе, для нас, для коломиян. І це в чергове підтвердження, наскільки багата Коломийщина талантами. І я думаю, що ми будемо тільки сприяти розвитку наших талановитих діток для нашої громади, для всієї України. Свято нашого найбільшого щастя, найбільшого скарбу, який Бог посилає для кожної людини, це є наші діти. І в Коломия дуже багата на таланти, на тих дітей, якими Бог обдарував іскрою того чи іншого напрямку мистецької творчості. Справді, в нас велике, гідне майбутнє і наша зміна. Ми дуже тішимося. Хочу побажати, звичайно, як і нашим дітям, батькам, щоб усмішка була жива на їхніх устах, щоб не було ніяких поганих новин, щоб діти наші жили в захисті, в добрі і мали можливість саме розвивати себе, займатися творчістю, навчатися і виростати справжніми громадянами нашої держави. Нагороджено за гран-прі, за те, що ми цього року працювали, народний ансамбль танцю «Сварга», активно працювали, на жаль, в онлайні. Вже в кінці, оце якраз квітень, травень, червень, трішки пішли офлайн. Від квітня ми брали участь в 4 концертах і в одному фестивалі. І оце 6 червня їдемо на «Арканове коло». Вам подобається танцювати? Так. Який танець подобається найбільше? Козачок. Всіх.